Тарас Шевченко, Ісаїя, глава 35, Подражання. Радуйся, ниво неполитає, радуйся, земле неповитає, квітчастим злаком розпустись, рожевим крином процвіти, і процвітеш, позеленієш, мов Іорданові святиє луги зелені, береги. І честь Кармілова, і слава Ліванова, а не лукава, тебе укриє дорогим, золототканим, хитрошитим, добром та волею підбитим святим омофором своїм. І люди темні і незрячі дива Господній побачать, і спочинуть невольничі, утомлені руки, і коліна отпочинуть кайданами куті. Радуйтеся в Богодухі, не лякайтесь дива, се Бог судить, визволяє довготерпеливих вас убогих і воздає злодіям за злая. Тойді, як Господи святая, на землю правда прилетить, хоч на годиночку спочить, незрячі прозрять, а кривиє, мов сарна з гаю, помайнують. Німим отверзуться уста, прорветься слово, як вода, і дебрь пустиня неполита, стілющою водою вмита, прокинеться, і потечуть веселі ріки, а озера кругом гаями поростуть, веселим птаством оживуть. Оживуть степи, озера, і не верствовії, а вольні й широкі, скрізь шляхи святії простеляться, і не найдуть шляхів тих владики, а рабитими шляхами без гвалту і крику позіходяться докупи, раді та веселі, і пустиню опанують веселії села.